Кирина – жінка, яку вчора покусав бездомний собака. Вона йшла вулицею Театральною, коли відчула, що її вкусив пес. Одразу звернулася до лікарні швидкої медичної допомоги. Нічого не відчувала, йшла, розмовляла по телефону, я її навіть не бачила. Її подружка її побачила, каже, біжить собака, мімо. Нам не кидалася, не лаяла, нічого. Просто підбігла, схватила мене за куртку і побігла далі. Ну і зацепила. Все. І до мене, потім вже ми пішли вперед, до мене вона покусала ще мужчину одного, і дівчинку молоду, і все. Я взагалі не поняла, що вона мене вкусила, я тільки бачу, що вона куртку заживала і все, і побігла далі. Ми зайшли в аптеку, щоб куртку помити, а потім я вже чувствую, що там нога була. Подивилася, що є там царапина, і потім скора приїхала, швидка. Вона просто клацнула і побігла далі, вона там не кидалася, нічого, не лаяла, я ж кажу, просто спокійно бігла, клацнула і побігла. Вся морда у крові, там, в землі, і все. Таких, як Карина, кого покусав на цьому місці собака, семеро. Троє на амбулаторному лікуванні, інші повернулись додому. Троє відмовились від вакцинації. Один хворий залишився на стаціонарне лікування в лікарні швидкої медичної допомоги. Другий з'явив бажання лікуватися за місцем проживання в Вітовської або 5-ї лікарні міської. Ми проконсультувалися з адміністрацією цієї лікарні, вияснили, що у них є необхідна кількість вакцинних препаратів та написали направлення цьому хворому. Він дійшов до лікарів і знаходиться в Вітовській лікарні. На жаль, 4 пацієнта відмовились від госпіталізації з обертом на те, що вони почекають результатів лабораторних досліджень. Сьогодні стало відомо, що зранку собака померла, а десь 15 хвилин тому підтвердився діагноз казу. Зараз лікарі травматологічного пункту, які зберегли інформацію, контактну інформацію у пацієнтів, які відмовились від госпіталізації, обдзвонюють їх з інформацією про те, що вони мають прибути до стаціонарів або близьких до них, або в лікарню швидкої медичної допомоги для проведення повного курсу вакцинації від сказу. Олександр Дем'янов каже, до лікарів звернулись 6-7 покусаних, у всіх поранені ноги. Люди поступали з скаргами на поверхневі пошкодження шкіри. Це були не глибокі рани, а лише дві особи мали більш-менш глибокі вкуси, не більш ніж 1,5 сантиметра. Але були і такі, що були лише подряпини і не було взагалі укуса. Але для сказу це достатньо. Щоб інфікувати хворого, це взагалі слюною собаки, це достатньо. І це є смертельно небезпечно. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, вакцина проти сказу в Миколаєві є у достатній кількості. Антирабічна вакцина є в Миколаївській області у достатньої кількості. Основним місцем її збереження є обласна база спеціального медичного постачання, спецмедпостачання, в якій знаходиться основний запас вакцини. Кожен заклад охорони здоров'я має при собі необхідну кількість вакцини для ургентного, тобто для негайного щеплення, але у разі необхідності у будь-яку годину доби необхідна кількість препаратів буде перерозподілена або доставлена не напряму з бази спецмедпостачання. Юлія Герасименко працює поруч із тим містом, де тварина покусала людей. Спілкувалася із знайомим, якого цього дня травмував собака. Говорить, коли напав пес, чоловік йшов із дружиною. Ну, це було після обіду, проходив мужчина. Ну, це було після обіду, проходив чоловік, знайомий мій. Показував штани, сліди від укусу собаки. Говорив, що собака у вас тут, на Театральній, дуже моторошно. Я питаю, що сталося? Він показав укус. На штанах був укус тут і тут. Сказав, що скажена собака покусав багато людей. Показав не сильно великі рани, але сліди від укусів були. І не один. На нозі не один укус був. Про собаку, від укусів якої потерпають люди, повідомили на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор Олександр Голубровський показує, де саме виловили пса. Собаку ми відловили вчора, десь близько 300 метрів звідси, на території онкологічного диспансеру. Вона була з усіма клінічними признаками сказу,
тобто було слюновідділення, вийшла щелепа нижня, очі трохи безумні, тобто, ну, всі признаки. Кидалась на всіх. Вона кинулась на ловців, що нікого не буває, від ловців на собаки завжди тікають. От. Тобто були всі признаки. Ми її відловили, відвезли на КП. Там залишили, і ночі вона померла. От зранку був взятий аналіз, відвезений в державну лабораторію, проведені дослідження і підтверджено, що собака була хвора на сказ. Олександр Голобродський говорить, собака був не кліпсований. Вперше його побачили на території міського комунального підприємства «Миколаївводоканал», що поруч із обласною онкологією. Там у них дуже велика запущена територія, і там живе багато місцевих безпритульних собак. Вона там з 5 ранку, о 5 ранку вона там вкусила робітника водоканалу. Півночі вона там був, гвалт стояв, вони, не знаю, там вони билися між собою. Потім зранку вони теж билися, і місцеві собаки з водоканалу її вигнали на двір. Це майже 100% гарантія. Тобто зараз ця інформація вся донесена до ветеринарних служб. Ми будемо вирішувати, що робити. Тому що якщо собаки зціпились між собою, одна з них хвора на сказ, і вони побилися до крові, то це, ну, 100%, що зараження відбулося. Це ми побачимо буквально завтра-післязавтра, що буде з тими собаками, яких ми відловили. От, ну, буде видно. Наразі лікарі шукають людей, котрих вчора на перетині проспекту Миру та вулиці Театральної вкусив собака. Точної кількості ми поки що не знаємо. Головна проблема зараз, що можуть бути люди, яких вчора вкусили, вони не звернули на це уваги і поїхали собі додому. Бо тут дві обласних лікарні, від, ну, очі і онкологія. І трошки далі лікарня дитяча обласна. Можуть бути люди з сіл, десь з області можуть бути люди, які зазвичай, ну, чоловік з села, він не звертає уваги на укус собаки. З понеділка 25 березня щодня через укуси собак до лікарень зверталось по 2-3 людини, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.